до нашої студії сьогодні завітала Юрета Хачатурян, викладачка недільної вірменської школи, та наші маленькі гості, які будуть допомагати нам вчити сьогодні слова, Аріна Асрян та Маркос Маркосян. Доброго ранку усім! Не пам'ятаю, як буде вірменською «доброго ранку», хотіла б ще раз, напевно. Барі Аравот. Ще раз? Барі Аравот. Барі Аравот. Так, все, запам'ятали. Всім доброго ранку. Отже, сьогодні ми вчимо нову добірку слів з теми освіта, так? Те, що варто також знати, цікаво. Отже, давайте вже ж пройдемось спочатку по словам, якось спробуємо їх прочитати і вивчити. Так. Перше слово – допроц. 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 Повторіть. Допроц. Допроц. Так, це у нас школа. Школа. Ашакерт. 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 Так, це у нас наші, напевне, малечі, так? Це учень. Учень. Ученик. Ашакерт, так. Гірк. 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 Книга. Книга. Усуцич. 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 Я також намагаюсь повторити. Учитель. Так, щоб швиденько. Вчитель, запам'ятовуємо. Майрені лезу. Майрені лезу. Майрені лезу. Слухайте, які у нас сьогодні учні умнички. Просто так швидко. Родной язик. Майрені лезу. Тар. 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 Ну, тут нічого складного. Так, літера. Хелаці. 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 Умний. Хелаці. Хелаці – це розумне. Це наші сьогодні учні також, розумні учні. А як сказати, от, якщо в якомусь розумі… Так, хелаці ашакерт, так? Хелаці ашакерт. Хелаці ашакерт. Ось. Хелаці ашакерт. Молодці, клас. А, переводить. Так. Отже, розкажіть трошки, тому що завжди у всіх, можливо, в освіті якось відрізняється і українська освіта від вірменської, звісно. Як у вас відбувається це навчання у недільній школі? Тому що один день на тиждень, так? От, у нас виходить все... однодневна школа. Неділю один раз. Ну, вже ми, наша армянська школа почала свою роботу 2005 року. В этом году, 2020, у нас исполнится 20 лет. Ой, 15 лет. 15 лет. И за этот 15 лет у нас были ученики не только армяне. У нас приходят мамы с детками, и украинцы, и русские. Все желающие, которые хотят заниматься, учить армянский язык, мы принимаем. Тобто можна приходити, вчити, да, так, да. Якщо хочемо. Отже, як це все відбувається? Як у вас проходять уроки? Тому що я дивлюсь, що різні учні ж, так? Да, у нас як... знання, так як у дітей і у взрослих знання однакові, ми приймаємо всіх. І у нас нет, в першу чергу, перший клас, другий клас, возраст. Всіх приймаємо і як індивідуально підходимо кожному. Есть дети, что они на армянском понимают, есть вообще не понимают ни одно слово. Как индивидуальный подход, и два учителя армянского языка сразу в классе, чтобы легче было, никто не сидел без дела. И стараемся учить армянские речи, армянские звуки. У нас армянский, в армянском языке очень много звуков, что эти звуки есть и в украинском языке. Но разница в том, что для этого звука в украинском языке нет этой буквы. А в армянском языке этого армянский азбук, это как бы для каждого звука есть своя буква. Тобто кожен звук позначається. Це да. Так, не так, як можливо. Ну, допустим, дверь или Диана слово, звук «дз». У нас есть эта буква. Мы пишем «дз», «диана», «диана», а в украинском «дзиана». Ну, очень много таких слов, что нам легче писать нашими буквами, уже чем сказать. Якщо я не помиляюсь, знаю, то у нас тут навіть стоїть приклад так абетки саме вірменської, так що. І я знаю, що у вас є якась така цікава, от, можливо, історія пов'язана, що от да. З чимось. Армянський язик, ну, я розкажу про армянський язик, який зв'язок армянського язика, скажімо, в цілому світі. Армянський язик – один із древніших язиків світу. Так,
как самостоятельный язык, она существует уже 5000 лет до нашей эры. Армянский язык среди индоевропейских языков один из древнеписьменных и имеет особую группу. Армянский алфавит – это гордость армянского народа. Его создал историк-монах Месроп Маштоц в 405 году. Это было создано именно для того, чтобы распространять христианство и сохранить армянскую культуру. Армянская азбука первоначально имела 36 букв. 36 букв. Но в 12 веке появились еще 3 буквы. Но секрет армянском алфавите в том, что армянская азбука не простая азбука. Это азбука молитва. И азбука молитва, которая в себе включает именно 36 слов. То, что первоначальным был армянский алфавит. И каждая буква, скажем, буква А, молитва начинается на букву А, Арарич. Арарич – это всесоздатель. И заканчивается на букву К, Христос. Христос – это на армянском Христос. И по той порядке, что написал Месроп Маштоц, мы можем читать молитву, а в этом молитве хвала Богу. От як цікаво от саме дізнаватися якісь такі нюанси, тому я думаю, нашим класі також сьогодні більше дізналися. Дякую, і вивчили слова. І я знаю, що наша малеча сьогодні підготувала нам вірш, так? Да, іменно в армянському. Наші діти, які к нам приходять учитися, многі не знають армянський реч. Ми стараємося їх учити много стихотворений, а потім з переводами, щоб їм легше було розуміти. Сегодня наши ученики приготовили четверостишие. Может, послушаем? Так, давай. Сирюм эм кэс хайот слезу, майргис пэс ану шэзду, кэз новым ез гэпартанум, картум гэрум артасанум. Ахынчкан инчкан гарутэлэм дзэс, сэгапан слэрнэр хайот ашхари, вазэлэм хокнэль, дзэр ланчырум ез, им лэрнэр, лэрнэр, Լերներ հայրենի, ձեր գգատներից ամպեր են սահել, ինչպես ձորը նիշնող հոտը գարների, կուզեի հիմա ձեր գրկում լինել և պարվեր ձեզ հետ լերներ հայրենի։ Հայոց լեզու։ Սիրում եմ կեզ հայոց լեզու, մարիկի սպես անուշս դու, կզնով եմ ես հպարտանում, կարտում գրում արտասանում. Розкажіть трошки про що так ці вірші, тому що цікаво дізнатися, звісно, класно звучить. Ви можете переводити? Сирум ем кез. Ну, язик. Як моя мама і вкусний. Добрий. Добрий ти. Так, я так зрозуміла, це про мову було. Так, це гайот слезу, майрені лезу. Іменно гайот слезу теж обозначає рідний язик. Люблю тебе, рідний язик. Ти так ласкава, як мама. Без тебе мені було трудно жити. З твоєю допомогою читаю, пишу і розмовляю. Смисл стихотворення. Так, а інший? Другий? Про гор, так? Стихотворення второй. Ахинчка... Ні, не треба... Перевод можешь говорить? Ну. О чем было стихотворение? Лернер, лернер. Что значит лернер? Горы. Вот переводи. Ты тоскуешь вот в этом стихотворении? Ну, не знаю. Трошки розхвилювалася, нічого страшного, але дійсно звучало дуже класно, я так розуміла, друге про гори, так? Так, це гори. Коли люди уїжджають від своєї країни, все одно... Там, где они родились, всегда вспоминается вот эта тоска. Они тоскуют по этих местам. И это, в этом стихотворении говорится, что Лер и гора – это одно и то же. Лер и Сарь
это одно и то же, гора. Лернер, Лернер, мои родные горы. Я скучаю о вас, я бегала. Там, ну, скучает в этом стихотворении автор і доносить нам. Дякую вам, дякую. Ми зрозуміли, дійсно дуже круто. Дякую малечі за те, що от поділилися. Бачу, що вони все ж знали, вчили, але розхвилювалися трошки. Ну, прямий ефір таке буває, так? Ну, ані перший год, що всього місяць, що к нам приходять в школу. Так, якщо за місяць діти вивчили, то і ми маємо також так розмовляти, вивчити, тому що вчимо також місяць мову, тому долучайтеся. І, о, як бачите, можна приходити, якщо вам цікаво і подобається ця мова, можете приходити також її вчити у недільну школу, або ж є в Телеграмі, так, якщо не помиляюсь, спеціальний канал. Так, я нагадаю, до нас сьогодні завітала Юрета Хачатурян, викладачка недільної вірменської школи, та Аріна Асрян та Маркос Мартасян, які допомагали нам сьогодні вчити. Дякую вам за нові знання, думаю, ще зустрінемось в ефірі.